Доброго дня, любі друзі! В ефірі Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші коментарі, за ваші компліменти і за грошову допомогу, звичайно. Запрошую на індивідуальні консультації. І також, будь ласка, заходьте в опис, подивіться, чим я ще займаюся. Закликаю вас купувати книгу співавторкою, котрою я стала, «Вся правда про бренд», історії, котрі надихають. Там зібралися історії від 38 українців, котрі і наразі, зараз, під час війни, продовжують розвивати свої бренди. От, і там не тільки про перемоги, але і про такі історії, котрі можуть бути вам корисними. От, котрі можуть вас мотивувати. Звісно, 10% від продажу піде на фонд «Благодарую» для допомоги нашим улюбленим захисникам. І так поїхали. Що є, що буде. Пам'ятаєте, ця карта – це енергії ваші наразі. От, тепер, яка можлива буде сьогодні ситуація. І плюс її та мінус. От, ну і візьму як пораду, і потім витягну одну карту енергії. Ой, мені вже подобається. І потім ще одну карту з колоди МАК, просто яка енергія допоможе, ну в даному випадку, я б сказала, залишитися от на таких енергіях. Да, імператриця, дивіться, вона в нас перевернулася. Це про те, що, можливо, у когось ревнощі грають, да? Тут про надмірну таку власність. Для когось, правда, відіграється як безпліддя. Ну, це, можливо, просто, як ще подивитися на це, да? Безпліддя. Чи, можливо, ви зараз дивитеся і вже в такому році, що, ну, в принципі, не можете, да, вже мати. Хоча, знаєте, я гадаю, що то все в нас там розумові, психологічні заборони, ну, звісно, поки нема там якихось змін фізичних. Ну, окей, да, не будемо заглиблюватись. Дивіться, хтось, можливо, зараз переживає тиск від жінки. Це старший аркан, да, це могло вже тривати якийсь час, або зараз може початися і ще тривати якийсь час, да? Взагалі тут про слабкість, можливо, якась буде, ну, енергія одразу, да, кажу, перевернута, то, можливо, тут і фізична буде слабкість, або якась емоційна навіть. От, карта ще каже про егоїзм, про сумніви і небажання планувати справ. Ну, чесно кажучи, коли така енергія, в мене одна відповідь. Треба відпочивати, люди добрі, тому що нас не навчали відпочивати, я не перестану про це казати, тому що більшість себе зневажає, знецінює свої ресурси і так далі. Людей не навчили набиратися ресурсу, гідно відпочивати, да? Тобто, ну, вчили тільки працювати. З роботи прийшов, прийшла додому і працюю ще й там. От, а чого це ти відпочиваєш? Що ти, королева? Ну, коли ви кожна будете себе вважати королем-королевою, там всередині, да? Тут без надмірного его, да? Коли ви себе почнете вважати цінністю, тоді повірте, ви будете давати собі відпочинок, ви навчитеся тому. Тож, ну, над цим треба все ж таки попрацювати тут, да? От, ревнощі, дивіться, це низькі вібрації, да? Якась надмірна власність, тобто, можливо, ви, не над вами буде тиск, а, можливо, ви чините тиск або хочете його чинити, да, на когось. І це так само понижає ваші вібрації, розумієте? Тому просто перевернута енергія. От, егоїзм – це так само, да? Ну, як і власність, егоїзм, сумніви туди-сюди, да? От дивіться, що після цього? Туди-сюди, двойка пентаклів, да? Двоєчка – це завжди туди-сюди, тобто можна розхитати той, як кажуть, маятник в якусь одну сторону. Дивіться, але тут карта каже про те, що час вирішити усі паперові справи, котрі у вас назбиралися. Взагалі карта про радість, благо, про отримання листа, новини якоїсь. Для когось відіграється, як біг в колесі. О, я ж кажу, туди-сюди, да? Тобто через сумніви це може так бути, через неповну впевненість. Тому що якщо людина впевнена в собі, вона не буде, ну, по-перше, в неї не буде якоїсь слабкості, да, в принципі. От, тут не буде такого небажання планувати справ, людина буде точно знати,
що я хочу, куди я йду. Да? Їй не треба буде когось ревнувати, тому що людина впевнена знову таки в собі. Да? Тут є про якісь психологічні, скоріш за все, аспекти. От. Дивіться, для когось відіграється як можливі проблеми з фінансами. Тут потрібен баланс між витратами та доходами. Знову таки, да? Це може бути, може не бути. Якщо ви зараз зробите... Ну, чому імператриця, да, вона перевернулася? Ну, чимось незадоволена, вона не знає, десь їй бути або не бути. Начебто вже на троні, ну, не начебто, да, вже на троні, просто з якоїсь, скажімо так, внутрішньої невпевненості, да, мій трон, не мій трон, навіть таке може бути. Боже, а за що мені таке щастя, да, і так далі. І відтоді можуть бути якісь проблеми з фінансами. Чому? Тому що фінанси не йдуть на невпевненість, на... вони не приходять і довго не затримуються на ті енергії, якщо людина не вважає себе гідною сидіти на своєму троні і розпоряджатися усіма благами, або людина не вміє навіть приймати ті блага, розумієте? От, я знаю таких жінок, котрим привалило б щастя. Бачите, тут в неї за спиною ріг добробуту, є все просто, захист вищих сил і так далі, да? От, і я знаю жінок, котрим щось там привалило, да? Ну, давайте такий простий приклад, виграла там гроші. Вони стрімглав намагаються все роздати. А потім вони про те шкодують, тому що ані для себе, наприклад, да, вони роздали і думають, що ті люди, котрим вони роздали, вони тепер винні їй, от, і одразу будуть у всьому їй або йому, ну, навіть не тільки жінки так роблять, а й чоловіки, у котрих просто низька самооцінка, люди добрі. Чому вони роздають? Тому що вони не відчувають себе гідними приймати і використовувати це благо во благо собі. Да? Добробут не використовують во благо собі. Внутрішні конфлікти, сумніви. Чи гідна я або гідний, да? Якщо ви чоловік, неважливо, тут про енергії. Чи гідна я цього? Да? Ой, а за що мені таке щастя? Ой, я зараз всім роздам. Чому люди роздають ще все? Розумієте? Окрім себе, да? Чому вони дають? Тому що знову таки низька самооцінка. Замість того, щоб навчатися, прокачатися, підіймати свою самооцінку, от люди хочуть отримувати, скажімо так, отримувати, Боже, забула слова, що хотіла сказати. Ну, знаєте, коли благодарування від інших, да? От якщо у людей, тобто така, знаєте, така є позиція. Якщо мене хтось благодарує, тоді я гарна людина, розумієте? Це теж знову такі від внутрішньої ущербності. Я не хочу нікого вас образити. Просто тут час прокачатися. Вам час сісти на свій трон, якщо ви ще не там. Да? Або ви вже сіли і намагаєтеся якось зліняти, злізти звідти. Да? Та я ще не така імператриця, та я ще не дуже там якась імператриця і ще щось. Зупиніться, будь ласка. Від того, звісно, двоєчка туди-сюди, пентаклі, ну, розумієте, з імператриці на двоєчку пентаклів ви можете потрапити, тобто, да, ваші енергії будуть. Так, що буде допомагати? Добре, шістка пентаклів. Що буде допомагати, да? Дивіться, це отримання нагороди за добро, яке ви зробили раніше. Для когось відіграється меценатство. Тобто, дивіться, якщо ви не впевнені в собі, да, що ви можете прийняти той добробут, котрий до вас прийшов, да, що ви там не до імператриця або не до імператор, тоді свідомо займіться благодійністю, розумієте? Свідомо цим займайтеся. Я частину грошей там передаю на благодійність, да, я це присвячую розвитку, да, відкриттю моїх каналів, наприклад, прийняття і добробуту, розумієте? Тобто присвячуєте, але таку суму, котру ви можете, котра вас не переверне знову таки вашої енергії, да, що в мене, ой, вже двоєчка пентаклів в мене залишилася, да? О, та що ж я дам? Якщо ви тут, можливо, не дасте, не підтримаєте себе духовно, емоційно, тут прокачати віру через меценатство, люди прокачують міру. Звісно, до вас хтось може бути, вам хтось подарувати, да, щось, допомогти якось.
От, але якщо ви хочете прокачати, через меценаси дуже круто прокачується своя віра у Всесвіт, коли людина дає стільки, скільки вона може саме зараз, тому що всередині повинен бути в цей момент не жалість до того, скільки я даю, да? А навпаки, я можу стільки дати. От 4 копійки я можу дати, я даю, я їх присвячую своєму добробуту і так далі, щоб потім давати більше, розумієте? І так тоді ви вийдете із того колеса і буде вже це колесо ви розвернете на себе, да? От. Тут про подяки, про благодійність, я сказала, матеріальний добробут, сердечна доброта, достаток благ. І тут про сприятливий момент задля вирішення нагального питання. Хтось отримає подарунки. Тобто, що буде вам допомагати? Да? По-перше, ваша благодійність. А по-друге, якщо вам хтось допомагає, приймайте, навчіться. Людина, котра втрачає швидко свої блага, вона не вміє приймати, розумієте? В неї внутрішні не просто сумніви і конфлікти, в неї всередині є відчуття провини за те, що мені ці блага досталися, а навколо стільки нещастя людей, розумієте? Гідно приймайте, благодаруйте, 1000 раз поблагодаруйте, да? Це не означає, що вчепитися людині в руку, котра вам там допомогла, наприклад, да, і задовбати її своїм благодаруванням. Ментально посилайте благодарування, розумієте, про що я? Ментально. Якщо ви вважаєте, що вашого спасибі недостатньо для людини, якщо у вас дискомфорт всередині, що вам дали багато, і ви тепер не вважаєте все одно себе гідним це прийняти, да? І знову таки хочете роздати все, то зупиніться і просто благодаруйте до тих пір, да, ментально про себе, пропишіть це, не знаю, наговорте на диктофон. Ну, класно прописати, звісно, тому що тоді ви можете не тільки ви прописати благодарування, у вас буде на фоні випливати те, що вам заважає приймати гідно якісь подарунки і так далі, да, і то ви зможете прокачати. От. І так, дивіться, що буде заважати? Ну, теж, да, шістка кубків в даному випадку в такій позиції каже про те, що тут будуть зміни в житті та в роботі. Якесь, можливо, у когось відіграється оновлення одразу в декількох сферах життя. Карта вам каже, треба відпустити минуле. Старі почуття заважають відчути смак сьогодення. Час почати життя з чистого аркушу, розумієте? Тому що з двоєчки вам треба вище підійматися, а не нижче. Да? Нижче нема куди. Нижче, то ви будете потім в такій позиції. Да? А вам треба зараз затриматися. Тож, будь ласка, відпускайте минуле, щоб не було. Наприклад, раніше у вас були якісь негідні відносини, і вам казали, навпаки, до вас застосовували, можливо, що, такий аб'юз, знаєте, такий вплив на вас, да? Можливо, навіть жінка, можливо, то мати, і то тягнеться за вами з дитинства, да? Що та яка ти там королева, та яка ти там імператриця, іди впахуйся і ще щось, да? Або там гроші приносять тільки погано. Тобто тут ще, можливо, про якісь негативні установки кажуть, котрі вам треба відпустити, тому що це теж ми минуле. Те, що вам подарували в дитинстві, ви зараз як доросла людина повинні взяти на себе відповідальність за своє життя і прокачати, відмовитися від всіх негативних обмежуючих установок, від усіх страхів, котрі вам подарували. Це відносно і грошей, бачите? Це відносно і грошей, такі установки можуть бути, що багаті це тільки сволота якась, що розбагатіти можна тільки якщо красти, розумієте? Це негативні обмежуючі установки. Що якщо у вас буде багато грошей, то, можливо, тут навіть є страх смерті, да, від грошей. І таке буває, розумієте? Люди бояться просто жити в добробуті, вони впевнені, що їх за це хтось обов'язково буде їх переслідувати і вбивати. Тож розберіться, будь ласка, з цим, зі своїм минулим. От, тому що воно вам буде заважати зростати. І дивіться, на що буде допомагати, да, або що треба знати. Я запитувала, або як пора. Рада, да, на що звернути? І закохані, це про важливий вибір. Для когось відіграється як зустріч
свого кохання, своєї долі, можна сказати. Взагалі карта про гармонію, про порозуміння, вибір по душі, успіх. Тут можливо об'єднання, не тільки кохання, розумієте, можливо якийсь діловий союз, наприклад. От, і карта ще каже про сильну інтуїцію. Комусь тут треба просто почати на це звертати увагу. У вас сильна інтуїція, розвивайте її. Так само за допомогою різних оцих карт, да, ви коли дивитесь, наприклад, розклад будь-який, просто заходьте на YouTube, що мені треба знати, да, або на мій канал зайшли, що мені зараз треба знати. І намагайтеся не просто слухати і знаєте, сліпо довіряти, а що ви саме відчуваєте стосовно цих карт. Ви так само будете розвиватися. Для чого я роблю ці розклади і метафоричні карти я використовую? Для чого? Тому що це розвиває інтуїцію. Інтуїція – це голос нашої душі. Розумієте? Тут варто на це витрачати свій час, повірте мені. В общем, ще карта каже про союзи, про співпрацю. Тут успішне вирішення ваших справ, про те, що треба йти вперед або відступитися, але не стояти в нерішучості на місці. Розумієте, отут у вас є сумніви, то вам треба вирішити, я є цінність, я імператор або я імператриця. Все, я приймаю все блага, з радістю благодарую за це, благодаруйте до тих пір, поки вам не набридне це робити, розумієте, поки ви не втомитеся, якщо у вас всередині є відчуття провини за те, що ви будете жити або живете вже в благах, розумієте, тому що відчуття провини завжди, запам'ятайте, воно підтягує покарання, ви самі себе можете покарати тим, що зільєте свої гроші, наприклад, да? От, і залишитись з імператриці на двоєчки, ну, це вам точно не сподобається, да? То тут вам кажуть, обирай себе, тут про вибір по душі, прислухайтеся до своєї душі. І пам'ятайте, карта каже, що ланцюг з квітів тяжче розірвати, чим ланцюг з металу, да? То можливо, дивіться, тут ще казалося про тиск, можливо це ви робите, можливо на вас, тож, ну, про який ланцюг, да? Я просто хочу пояснити. Тому що це важливо. Наприклад, на вас тисне якась людина, навіть жінка, неважливо там, да, тиснути може будь-хто. Можливо, то буде чоловік просто з такими, явно, скажімо, з потужними жіночими якостями, да, наприклад. Це не означає, що він такий, якийсь не такий. Він може бути надмірно гнучким, да, от, або постійно плисти по течії, це все ж таки більше про жінок. І так, дивіться. Про ланцюг я хотіла сказати, да? Наприклад, на вас жінка тисне, але ж при цьому вона вам чимось і допомагає. Знаєте, от в мене був такий досвід, мати допомагала дитині. Але вона там накладала повну сумку їжі, там візьми з собою. Але при цьому вона постійно казала, о, цигані приїхали. Тобто вона сама пропонувала ту допомогу, розумієте? Але одразу вона ще в неї нічого ніхто не просив. Вона сама все те давала, тому що вона хотіла, щоб її дитина була, ну, нагодована, да, щоб в неї були якісь продукти, вона була не впевнена, що там вдома у дитини щось є. От, але при цьому вона принижала її гідність, розумієте? О, цигані, о, там, попрошайки, ще якось було, да? І коли їй казали дякую, вона казала, якось таке було, знаєте, по гроб життя ти мені винна і ще щось, розумієте? Звісно, це негативно впливало на самооцінку людини, дитини тієї жінки, ви розумієте? От, тож тиск може бути різним, і то був теж аб'юз, то було психологічне насилля, тому що насилля буває різним, да? От, вас хтось може тиснути, не знаю, там, контролювати ваші гроші, ще щось, да? Тобто розберіться просто з цим, зрозумійте, що ви є цінність. І так, яка енергія буде вам тут допоможе, яка енергія вам допоможе тут привернути свої енергії собі во благо, да? І залишитися не просто під захистом вищих сил, а ще й вирішити взагалі усі свої питання. От, тож давайте запитаємо у колоди, це богині Древньої Греції. Так, що, ой, боже, ну,
Я просто балдю, як то кажуть, від того, як працює метафізика. Ну дивіться, які енергії. Я показую та карту, ви можете робити скріншот, будь-яку своє питання ви розбирати по цій карті. Да? Я кажу зараз, як для мене це. Дивіться, які тут енергії? Ну, по-перше, тут повна цільність. Дивіться, якщо вам бачно, да? Тут бачите, як... Ну, як можна сказати, як відзеркалення цієї пані, да, її образ подвійний, тобто це душа її, да, це тіло, але вони дивляться в одну сторону, тут про цілісність, да, тут пані, дивіться, яка вона гарна, яка вона красива, от, і вона цілісна, вона спокійна знову-таки, да, вона впевнена, що вона варта вдягнути на себе це чудове плаття, вона варта того, щоб вдягнути на себе якісь прикраси, розумієте, тут про то. От, вона задоволена своїм виглядом, вона на високих вібраціях, благосних вібраціях, вона не боїться нічого, вона повна довіри до Всесвіту, розумієте? Відкритися Всесвіту, приймайте, вона приймає все спокійно, да, бачите, тут біле світло на неї падає, і вона прям хоче, да, Боже, так, хоче, ну, торкнутися його, да, цього світла, яке чудове світло, да, який чудовий Всесвіт. Тобто, будь ласка, через благість. Я відчуваю, що вона просто благодарує Всесвіт за все, що у неї є. І тут неважливо, чи тут справжні в неї брильянти, якісь алмази, да, і так далі. От, вона задоволена всім, розумієте? І вона цілісна. Це є головне. Будь ласочка, те, що я сказала, пропрацьовуйте свою самоцінність, це дуже важливо для кожної людини. І так, послання, да? Один з законів життя каже, що як тільки закривається одна дверь, то тут же відкривається інша дверь. Да? Я, ну, вибачте, можливо, не дуже коректно переводжу, але смисл я залишаю. Тут просто по-російськи, і тому я так себе треную, переводжу одразу. Розумієте? Тож, знову-таки, це про довіру до Всесвіту, да? Відпустіть минуле, відпустіть його, будь ласка, щоб у вас не було, там якісь негаразди, не знаю, у імператриці з імператором, да? Да Бог з ним, не треба себе катувати за те, відпустіть минуле, тому що вас чекає неймовірне майбутнє. Я вам цього щиро бажаю. До побачення. З повагою, Софія.